Я Сашко Боровський, директор і співзасновник кількох фуд-проєктів, а також співзасновник Києва волонтерського. Київ волонтерський виник як реакція ком'юніті, гастроспільноти на виклики. Нам потрібно було годувати ТРО ЗСУ, кількість і чисельність яких в місті Києві зростала експоненційно, і, власне, це змусило нас 28 лютого об'єднатися. У нас були команди, у нас були товарні запаси, і ми просто почали, власне, готувати. Справді, ми всі тут не говоримо про мотивацію, не говоримо про проблеми стимулів або ще щось. У нас у всіх вже існує відповідь на питання «навіщо?». І прокидаючись зранку, ми не задаємо собі дурних питань. Тому всі знають, для чого вони тут знаходяться, і мені не доводиться нікого змушувати нічого робити. І десь за тиждень це неформальне об'єднання, власне, трансформувалося в благодійну організацію і благодійний фонд, який на піки мав 29 учасників і годував до 15 тисяч військовослужбовців в день, власне, з партнерами, з власною логістикою, з власним координаційним центром, з власними товарними запасами. В такому форматі ми працювали до початку серпня, доки в нашій діяльності була якась необхідність. Ціль була дуже проста – приїхати в свій заклад і по максимуму нагодувати кілька сотень людей в один день. З закладу, в якому зібралася моя команда, він називається «Дублер», вдалося за півдня приготувати 800 порцій їжі. Ми дуже швидко дійшли до піку. Ми включали нові кухні, ми комплектували ці кухні персоналом, забезпечували їх сировиною і упаковкою. І за місяць роботи ми в середньому 10-12 тисяч порцій щоденно, власне, готували. Воюємо на своєму фронті, ми допомагаємо тим, чим можемо тут і зараз. І мені здається, що це найкращий спосіб трансформувати свої емоції люті, страху, суму, відчаю в дію. Бо це для мене особисто єдиний шлях, аби не зійти з розуму. Ми пережили етап, коли в Києві волонтерському було майже 500 людей, враховуючи всіх волонтерів на кухнях, водіїв, бек-офісу. Зараз нас десь 22 людини штатних, плюс є волонтери, які допомагають нам на якихось заходах або допомагають частковою своєю залученістю до проєктів. З 1 серпня ми не годуємо людей конкретно порційною їжею, але робимо багато класних справ. Запускаємо освітній проєкт для внутрішньо переміщених осіб, робимо дуже класний мій улюблений проєкт «Діти для дітей». Після того, як ми закрили напрямок гарячого харчування, вся діяльність стала наразі проєктною. Основний напрямок – це медицина, щойно деокуповані території. Наразі ми розвиваємо проєкт «Зроби тепло». Суть в тому, що ми фандрейзимо кошти, в значній мірі ми фандрейзимо ці кошти через власні ж заклади, в яких працюємо. Тобто бізнес працює для Києва волонтерського, гості бізнесу також працюють для Києва волонтерського, акумулюємо суми, маємо вже напрацювання щодо засобів утеплення, які розробила команда. У нас немає ієрархічної структури, ми немає в нас начальника, бігбоса і щось такого. У нас є управлінська команда, яка в центрі, умовно кажучи, і є підрозділи, які відповідають за той чи інший напрям роботи. Ми така вже серйозна компанія, але маленька. Серйозна, але маленька. Всі учасники Києва волонтерського – це люди, які займаються бізнесом або власним, або як наймані працівники. У нас є досвід роботи з великими групами людей і є соціальний капітал. Відповідно, досвід роботи з командами, соціальний капітал, тобто зв'язки горизонтальні. І для формування структури нам неоціненну допомогу надали спеціалісти з Балбек Бюро, власне, їхні проджект-менеджери, які вміють вести процеси на довгому проміжку часу.
Всі питання вирішуються у внутрішніх чатах. Раз в тиждень ми зустрічаємося або офлайн, або онлайн, незалежно від того, чи є повітряна тривога у місті. Виставляємо якісь реперні точки, куди ми рухаємося, ділимося інформацією. Також по кожному підрозділу на щотижневій основі відбуваються стаф-мітинги, де команда звіряється з завдання, цілі і простежуємо прогрес в їх реалізації. Я є таким більш ідейним, не знаю, ідейним директором, можна так сказати, тому що мені вдається об'єднувати людей. Це насправді надає мені дуже багато сил і надихає, і приносить найбільше задоволення об'єднувати людей навколо якоїсь ідеї і разом рухатися. Бо насправді один ти можеш дуже мало, а разом ви можете гори звернути. І от мені пощастило працювати з дуже талановитими людьми, а вони ще й мене слухають. Прикиньте, треба бути впевненим у собі і робити реально те, що вас самих надихає. Думаю, що мене рятує безглузда відсутність страху. От, я нічого не боюсь, і ви не бійтесь, все вийде.